Неспокійна ситуація і за межами бойових дій. Цими вихідними у Хмельницькому стріляли в центрі міста. Як наслідок, 5 постраждалих, 3 з вогнепальними пораненнями. За даними поліції, усе почалося з бійки 2 груп чоловіків. Згодом в хід пішла зброя. Стріляли з мисливської рушниці та пневматики. На місці оперативники затримали 10 людей. В одного постраждалого, 35-річного чоловіка, серйозні вогнепальні поранення. Тепер він у травматологічному відділенні Хмельницької лікарні. Діагностовано вогнепальні поверхневі кульові поранення лівого плеча, правого стегна, крижового відділу хребта. Надана була первинна медична допомога в умовах травмпункту. Стан хворого з середньої важкості.